7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожих обстрілів попередньої доби на Донбасі. Противник тричі порушував режим тиші. Поблизу Гнутового окупанти вдарили по опорних пунктах армійців зі станкових гранатометів та кулеметів. Неподалік Старогнатівки застосували автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю на провокації, у якій відповідали вогнем. Про ситуацію біля Горлівки Руслан Сміщук. Окопи роють, як і всі. Бруствера видно. Перекриті, масіті, білі мішки. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Ворожі бліндажі можна побачити в бінокль. Доки ми працюємо, тут панує тиша. Але раніше супротивник атакував ці укріплення з бронетехніки, зенітки та мінометів. Відкривали вогонь, працювали. Вони по нам, ми по нам. Ну, в основному 83 калібр пускали. Зараз мінометів працювали. БМП-2 виїжджали, їх не працювали по позиціям. Бійці розповідають, супротивник дещо активізувався. Це пов'язують з імовірною ротацією бойовиків. 2-3 дні назад, якби велися більш-менш, ну там контрольні якісь прострілки, мабуть, свої робили. А от останні 3 дні щось на них знайшло, почали іменно. Може, у них ротація, вирішили там себе показати. Проте армійці довго не терплять. Коли ворожий вогонь стає загрозливим, починають стріляти у відповідь. Ворог поводить себе, буває, дерзко. Ну, ми відповідаємо, не даємо, не попускаємо ніколи. Тому як ми захищаємо свою землю, на якій виросли, на якій живемо. Питаємося робити все правильно. Ми тільки по наказу робимо. Самовольства, самоуправства тут немає. Ну а доки обстрілів немає, військові облаштовують побут. Наприклад, ось таким дороговказом, де перелічені рідні міста хлопців. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Президент Володимир Зеленський підписав перший указ. Він прийняв повноваження Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Документ оприлюднений на сайті глави держави. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський склав присягу і став 6-м президентом України. Сьогодні Володимир Зеленський проведе зустрічі з головою Верховної Ради, його заступниками та лідерами депутатських фракцій для консультації щодо розпуску парламенту. Зустріч відбудеться о 10-й ранку. Нагадаю, під час інавгурації Зеленський зробив заяву про припинення повноважень депутатів і запропонував Кабінету міністрів піти у відставку. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман президента почув і оголосив, що йде з посади. За його словами, заяву на звільнення він подасть завтра, 22 травня, після чергового засідання Кабміну. Голова уряду також зазначив, що має намір разом із командою боротися за місце у новому парламенті. Я думаю, що ви всі розумієте, що уряд складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України, а не перед новообраним президентом. Але разом з тим, я прийняв для себе рішення подати у відставку одразу після проведення в середу чергового засідання уряду. У відставку, крім Гройсмана, подали і деякі посадовці та міністри. Зокрема, заяви на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада і президент. Нагадаю, у неділю Петро Порошенко також звільнив голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників і підписав заяву секретаря РНБО Олександра Торчинова. Зливи, гради, сильний вітер. На Львівщині вирує негода. Підтоплені десятки будинків. Рятувальники не встигають відкачувати воду. Докладніше про ситуацію Христина Гашенко. Підтоплені вулиці та подвір'я. Подекуди рівень води сягає півметра. Відкачують її рятувальники. Після сильних дощів на Львівщині залиті десятки дворів. У селищі Скнилів Пустомитівського району внаслідок того, що місцева річка Вишенька вийшла з берегів, відбулося підтоплення 27 присадибних ділянок. За ніч, в принципі, рівень води впав самостійно, залишилося лише 8 будинків, де рятувальники, скажімо так, довідкачали ту воду, яка залишилася. Мешканцю Скнилова Володимиру Мілеру пощастило. Його будинок та невеликий город знаходяться на пагорбі. Туди вода не дістала, а ось сад залило. Так час від часу той канал розливається, ну, відповідно, канал, то ми так називаємо умовно, тут наша річка, яка тут тече.
підтоплює от самі низину. Другу добу мешканців Самбора засипає градом. Крижини розміром у 2 сантиметри. Люди знімають телефонами та викладають відео в соцмережі. Покращення погоди синоптики чекати не радять. В області оголошено штормове попередження. Відповідного листа розіслали усім державним установам, щоб керівники попередили людей. Сам центр циклону зараз буде формується він на територію Польщі. По Львівщині будуть проходити атмосферні фронти. Вони будуть проходити і сьогоднішній вечір, і 21-го, і 22-го, і 23-го. Тож, схоже на тепло та сонце, Львівщині ще доведеться почекати. В будь-якому разі до кінця травня область час від часу поливатимуть дощі. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Рада безпеки ООН відмовилася обговорювати український мовний закон на вимогу Росії. Для скликання засідання потрібна підтримка щонайменше 9 членів Радбезу. Утім, представники 6 держав висловилися проти. Підтримали пропозицію 5 країн, ще 4 утрималися. Перед голосуванням представники США, Франції та Німеччини заявили, що Москва спеціально ініціювала засідання саме в день інавгурації Володимира Зеленського, щоб використати Раду безпеки для своїх цілей. У Єгипті відпустили 5 українських моряків із танкера «Сі Шарк». Загалом на кораблі перебувала 31 людина з 6 держав, із них 17 – українці. Моряків пообіцяли відпускати групами. Одночас місцева влада залишає в себе навантажене нафтою судно до сплати штрафу у 56 мільйонів доларів. Проблеми у танкера виникли минулої осені, коли в нього закінчилася панамська реєстрація. Напередодні на борт піднялися єгипетські військові і заборонили екіпажеві покидати «Сі Шарк». Зброя в обмін на Шенген. Швейцарці на референдумі підтримали зміни до закону, які передбачають суворий контроль за володінням зброєю. Чому це питання винесли на голосування, розкаже Тетяна Логунова. Нейтральна Швейцарія – одна з найозброєніших країн Європи. Зброєю володіє кожен четвертий житель країни. А чоловікам, які пройшли військову службу, навіть дозволено забирати її додому. Втім, невдовзі правила стануть жорсткішими. На референдумі швейцарці підтримали норму закону, яка, серед іншого, забороняє мати у приватній власності напівавтоматичну зброю. Зокрема, штурмові гвинтівки. Виняток зроблять лише для спортивних стрільців та колекціонерів. Ухвалити поправки до законодавства від Швейцарії вимагав Європейський Союз. Там таку заборону запровадили після серії терактів у Парижі, які сталися 4 роки тому, і забрали життя 130 людей. І хоча Швейцарія не є членом Євросоюзу, вона належить до Шенгенської зони, тобто має з об'єднаною Європою відкриті кордони. Влада країни відразу попередила громадян, якщо нові норми не ухвалять, Швейцарію можуть вилучити із Шенгену. І 64% з тих, хто прийшов на референдум, обрали відкриті кордони. Я не вважаю, що нові норми когось дуже обмежать. А от ризик втратити змогу користуватися перевагами Шенгену надто високий. Це не має нічого спільного з шантажем. Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Немає жодного сенсу ускладнювати відносини між Швейцарією та ЄС через зброю. Противники нововпроваджень іншої думки. Вони побудували кампанію на залякуванні людей. Нібито Швейцарію вилучать із Шенгену. Це неправда, адже жоден сусід нашої країни в цьому не зацікавлений. Вони використовували страх, бо інших аргументів не було. До того ж, скептики вважають, що нові правила не допоможуть у боротьбі з тероризмом. Адже злочинці зможуть придбати зброю нелегально, поза законом. Тетяна Логунова, Геннадій Нікінько. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відвідувачів Ейфелевої вежі евакуювали через самогубця. 40-річного чоловіка, який видирався догори по зовнішній стіні культової пам'ятки Парижа, угледіли охоронці. Згідно з інструкцією, на такий випадок вони одразу викликали поліцію і попросили туристів покинути споруду. Після кількох годин перемовин чоловік передумав стрибати і здався. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.